Ранній ранок у заможному будинку. Стоїть садівник, поливає клумбу, до нього підходить молода господарка і кокетливо запитує. Семеновичу, а з погляду чоловіка у мене гарна постать? Гарна. А що тобі в ній найбільше подобається? Ну, не знаю. Ноги стрункі, красиві, попа теж красива, правда, груди чогось маленьке дуже. Господарка сумом. Так, груди чомусь не виросли. Садівник, спрямовуючи струмінь води на кущ, багатозначно каже. Мабуть, тому що не поливали їх. У генерала народився онук. Щоб дізнатися, на кого він схожий, генерал посилає до пологового будинку ад'ютанта. Той прибігає і повідомляє. На вас, пан генерал. Оце так. Ану, доповідай деталі. Внучок точна копія вас. Такий же лисий, пузатий, нічого не розуміє і весь час кричить. Приходить величезний, накачаний чоловік до уролога. Медсестра попросила його зняти труси. Чоловік знімає труси, медсестра дивиться і очам своїм не вірить. Вона вперше у житті бачить такий розмір. У неї починає напад дикого сміху, через хвилину, заспокоївшись, вона й каже. Вибачте мені, просто ви такий великий, а він у вас такий маленький. Скажіть, що вас турбує? Він у мене опух. Медсестра вже не в силах стриматися, прикривши рот долонею, кулею вилітає з кабінету. Чоловіків від жінок, крім зовнішніх ознак, відрізняє ще те, що їм від жінок потрібен тільки секс і все. А жінкам від чоловіків потрібно все, та ще й секс. Кума дзвонить куму і каже, кум, виручай, мій у відрядженні, а в мене на кухні кран протікає, може подивишся? А чому я? Подзвонила б до ЖЕКу, викликала сантехніка. Та з них ніякого толку немає, там одні імпотенти працюють.